Зразок служіння суспільству. У такій номінації переміг лікар із Лебединщини Сергій Костюк. Його нагородили орденом Святого Пантелеймона і вручили сертифікат на 50 тисяч гривень. Вітали переможців минулого тижня у Києві. Мої колеги поїхали до лікаря у гості дізнаватись, де та як працює. Ну, коли цей хворий каже лікар, а я, воно все в мене поправиться, загоїться. Ви знаєте, ну, що можна сказати цій людині? Тобто, це непросто. Понад 30 років загального лікарського стажу. Починав ортопедом-травматологом, потім перевчився на терапевта. Це коротка біографія лікаря Сергія Костюка. Зараз він головний у паліативному відділенні. Що праця дуже зв'язана із такими речами, як і фізичні нагрузки, і професійне вигорання, і коли ти дивишся на людину, ви знаєте, не можу забути, до сих пор стоїть перед очима, буквально ось не так давно, хворий 34 років, саркома з розпадом. Це, ну, дійсно, це не кожен навіть медпрацівник може дивитись на це, як то, хладнокровно. Паліативне відділення у Лебедині відкрили 5 років тому. Тут працює 20 людей. Він знайшов своє призвання. Це його. До кожного хворого відноситься хорошо, допоможе, підтримає. Дуже багато було Сергієм Івановичем зроблено. Фактично, це відділення, коли ми починали його відкривали, це він стояв у істоків, він був організатором цього всього відділення. І на сьогоднішній день є результат, як ви самі бачите, що собою на сьогоднішній день уявляє відділення. Ну і приємно, що ця відзнака дійсно є оцінена суспільством. 9 серпня у Києві Сергій Костюк отримав орден Святого Пантелеймона та сертифікат на 50 тисяч гривень. Заплатили ми успішно з цих 50 тисяч 850 налога, а останні кошти ми використаємо на мою мрію. Ця мрія дуже, район і місто її дуже потребує. Нам край необхідна виїзна бригада по наданню паліативної допомоги на амбулаторних умовах, це на дому. Лебединське відділення паліативної допомоги розраховано на 15 ліжок. Сюди приймають невиліковно хворих пацієнтів. У 2011 році таку допомогу визнали окремим видом медичної допомоги, яка повинна забезпечувати гідні умови останніх днів життя людини. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Цього року в медичному Оскарі, так називають орден Святого Пантелеймона, лікарі. Взяли участь майже 600 медиків із усієї країни. Усього було 5 номінацій. Крім заслуження суспільства, були найкращий лікар, найкращий медичний працівник, новатор охорони здоров'я, за досягнення в міжнародному співробітництві в охороні здоров'я.